Вартість проведення ремонтних робіт дорожнього покриття на перехресті вулиць Преображенська та Пантелеймонівська зросте. Все через незадовільний стан колектора, який знайшли під землею. Про це розповів начальник управління дорожнього господарства Одеської міської ради Олег Бахмутов. На проєкт виділили спочатку 90 мільйонів гривень. Якою буде нова ціна, поки невідомо. За словами старшого виконроба Дмитра Бузіяна, роботи можуть затягнутися на місяць. Подробиці розповість Олександр Пономаренко. На перехресті вулиць Преображенської та Пантелеймонівської триває капітальний ремонт дороги та підземних комунікацій. Робітники розривають землю, встановлюють нові труби, ремонтують колектор. Згодом будуть заливати асфальт. Аби не створювати затори та незручності для людей, роботи на місці ведуться у 2 зміни, розповів начальник управління дорожнього господарства Одеської міськради Олег Бахмутов. Зараз, якщо ви знаєте, ми замінюємо повністю всі мережі, каналізації. Також в зв'язку з тим, що колектор знайдений, який був там, знаходиться в аварійному стані, ведуться роботи з його укріплення. Плануємо завершити, як було написано, до 20 березня. Натомість старший виконроб Дмитро Бузіян каже, через складність робіт з колектором 19 століття та комунікаціями, яким 60 років, процес затягнеться ще на місяць. За полмесяца сложно выполнить 3 водопровода. Вы же понимаете, что такое 3 водопровода? Это 3 отключения водопровода, которые нужно делать врезки. Уже газ мы выполним как бы без врезок, сделаем, пустим движение трамвая и транспорта, а уже врезки сделаем при движении. Думаю, что мы где-то в апреле закончим все-таки. Олег Бахмутов каже, на роботи будуть залучені додаткові кошти з бюджету. Выделено всего 90 миллионов по проекту, но мы уже понимаем, что в связи с коллектором и с Венской остановкой будут дополнительные работы. Пока я не могу сказать, сколько точно. Через перекриття перехрестя утворилися затори, а водії роблять додаткове коло, аби під'їхати до привозу, розповів водій Ігор Бернас. Перекрыли перекресток, конечно, неудобно. То есть, перекрывает движение, то есть мы не можем передвигаться, то есть с той стороны туда, то есть постоянно по кругу едем. 2-3 километра, небольшой круг, но в любом случае надо. То есть, по сути, Малая Арнаутская надо односторонняя туда, то есть если даже поедешь через Книжный, в любом случае надо через Большую Арнаутскую, то есть чтобы по кругу. Водій Георгій каже, радий змінам і дорожнім роботам. Натомість вважає, нове покриття не вирішить проблему з заторами на ділянці. Здесь даже когда здесь дорога открытая, то тут всегда разъезжаешься с машиной. Здесь всегда пробки. То есть посмотрим, развязка будет лучше. Но они есть всегда и везде, даже здесь, если ехать. Просто это делают. Надо понимать, что для того, чтобы сделать лучше, надо чуть-чуть подождать. Олександра Пономаренко, Дмитро Бадера. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, 1 лютого 2022 року рух для транспорту на перехресті вулиць Преображенська та Пантелеймонівська був закритий. У зв'язку з цим припинили їздити трамваї номер 5, 17, 18 та 28. Їх тимчасово замінили на маршрутні таксі.